лезов драку зна. Добрий вечір, ми раді вітати. В нас ще є декілька хвилин, тому... Саня! Саня! Спасибо! Зараз не буде ніякого пафосу. Я просто хочу сказати дякую своїм батькам за підтримку і за те, що вони це пережили. Моїй дружині за силу і витримку. Якби вона раніше почула про мене все, що говорили, мабуть, вона не вийшла б за мене. Друзі, у нас є результати екзит-пол. Дякую правоохоронцям за чесну службу. Дякую СБУ за те, що тримали мене в тонусі. Дякую усім нашим військовим і волонтерам за те, що ви бережете Україну. А зараз... Поки я ще офіційно не президент, я можу сказати як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу, подивіться на нас. Усе можливо.